Допомагати людям – надзвичайно благородна справа. І саме професія медика – найгуманніша, адже вона покликана стояти на варті людського життя. Проте часто складаються такі обставини, що одного професіоналізму, любові до своєї професії задля порятунку замало, якщо немає необхідного медичного обладнання та й коштів на його придбання. І тут уже справа за людьми небайдужими. За нове медичне обладнання дякували у Ставищенській центральній районній лікарні народному депутату Віталію Гуценку. Це портативний УЗІ-апарат, за допомогою якого ми зможемо проводити обстеження тяжких пацієнтів біля палати. Не треба нам ходити десь далеко, ми принесли і шукати, прийшли до пацієнта і зробили обстеження. І пацієнту буде краще, не треба його лишній раз нікуди переводити, і ми маємо, як кажуть, можливість допомогти йому на місці і встановити діагноз. Крім того, ми маємо ще електрокоагулятор хірургічний, який нам допоможе пришвидшувати процес операції. Судини, які кровоточать, ми просто можемо припалювати. Ну так, популярно. Приклеювати. Приклеювати. Так само можна зрізати біологічні тканини спокійно, без крововтрати, що, звичайно, покращить роботу наших хірургів. Цей маленький портативний УЗД-апарат коштує 78 тисяч разом із датчиком, який до нього прилагається. Ну, а також діатермокоагулятор коштує 70 тисяч. Ну, звичайно, завдяки Віталію Івановичу. Він, дякувати йому, що дійсно він не забуває про нас і допомагає в цьому. Ми звертаємося, і він не відмовляє. Це дуже приємно. Віталій Іванович. Це перші кроки. Да. Серйозно. В принципі, розапланували, якщо все буде добре, на слідуючий рік купити УЗД-апарат. Це щоб для людей було зрозуміло, щоб можна було спокійно перевірити підшлунку жлудок, кишку. Ми знаємо, що потрібно для лікарні. Врачі мають говорити, що потрібно. А наше діло зараз з владою місцевою вирішувати ці всі запитання. Звісно, потребує медицина ще багато, з чим також звернулися до народного обранця. А за справами лікарняними поспілкувалися і про справи депутатські. Співпрацю із районною радою, депутатським корпусом, яка є досить таки дієвою, райдержадміністрацією. Зокрема, лікарі Юрій Воропай і Віктор Крамаренко, яким було про що поспілкуватися з народним депутатом, є активними депутатами районної ради. Окрім представників влади району, завітала в медичний заклад і помічник депутата Київської обласної ради Леоніда Джужика Тетяна Даценко, оскільки обласний депутат теж добросовісно виконує свої депутатські обов'язки і залучає кошти в район.